повні келихи вина, історії про звільнення від рабства та гірка трава. Саме з таким набором іудейська громада зустрічає Песах. Його історія про тих, хто оселився в Єгипті та був поневолений єгиптянами. І Господь, бажаючи врятувати людей, наслав на ворогів лихо. Для цього були зроблені 10 кар, які Бог навів на Єгипет. Також ці кари мають своє значення в тому, щоб євреї звернули увагу на присутність Бога, на ті чудеса, які він може зробити. І після того, як ви, євреї, вийшли з Єгипту, в них був з собою тісто, котре не заквасилось. Саме тому в Песах їдять замість хліба мацу. Вона подібна до того, що їли євреї, залишаючи Єгипет. Адже іншої їжі в них не було. Немає своєї форми, немає ніякої. Вона дуже проста. І це надає нам знак зрозуміти, що насправді ми самі по себе нічого не значимо. Наша значимість, вона дуже обмежена, і все, що ми маємо тільки завдяки тому, що нам надає Бог. Отож, вони святкують саме вихід ізраїльського народу з єгипетської неволі. Один раз на рік трапеза іудеїв відрізняється від звичайної. Встановлюється певний порядок прийому їжі, що називається пасхальний седер. Їдять горьку траву, тобто в нас це хрен. І згадуючи про те, наскільки горяче було євреям в рабстві в Єгипті. Їдять мацу, п'ють виноградний сок або виноградне вино. Виноградний сік, тому що виноградний сік, вино – це є ознакою багатства. Тобто ми, як вільні люди, п'ємо виноградний сік. Пити водку нам заборонено в цей день, тому що це є квасне, а пити вино ми можемо, тому що це є ознакою багатої людини, котра знаходиться на свободі, і котра може святкувати цю подію. Цього року Песах 22 квітня та до вечора вівторка 30 квітня. У наш час свято особливо відгукується в серцях, наголошує головний рабин. Найголовніше в нашому житті – це ніколи не падати духом і завжди розуміти, що є місце для чуда в нашому житті, і що взагалі, коли ми сподіваємось на Бога, то Він нам надає чудо і надає нам можливості вийти з того стану, в якому ми знаходимось, вперед і найбільше з кращим. Це знакове свято для єврейського народу. Щороку перед Песахом на території синагоги у Кропивницькому влаштовують святкову трапезу та роздають подарункові набори, аби люди могли організувати торжество в своїй оселі.